Глава 9. Витівки Коров'єва Ніканор Іванович Босий, голова житлового товариства Дому 302 Біс на садовій вулиці, де мешкав покійний Берліоз, був у страшних клопотах. У північ приїхала комісія, визвала Ніканура Івановича і сповістила про смерть Берліоза. Рукописи комісія забрала з собою для подальшого розгляду, а житлова площа покійного перейшла у розпорядження житлового товариства. Чутка про смерть берліоза рознеслась миттю і від того часу Ніканор Іванович не знав спокою. Його замучили заявами, в яких викладались претензії на житло покійного. За дві години він отримав їх 32 штуки. В заявах були благання, погрози, доноси. Насилу відбившись від тих, хто переслідував його, босий піднявся у квартиру номер 50 але ніхто не відчинив на його дзвоник. Ніканор Іванович дістав дублікати ключів, відкрив двері і гукнув гроню. Ніхто не відповів йому. Тоді він звільнив двері від печатки, дістав з портфеля метр і зробив рішучий крок у кабінет покійного берліоза, але так і застиг у дверях, бо за столом покійного сидів невідомий громадянин у картатому піджачку, жокейському картузику і пенсне. Босий злякано запитав, хто ж буде цей громадянин. Незнайомець вітав Ніканора Івановича дуже радісно, але чим більше він говорив, тим більше босий підозрював, що це особа неофіційна і вимагав від нього назвати своє прізвище. Незнайомець назвався Коров'євим і розповів, що він перекладач при іноземному артисті, який проживає у квартирі на запрошення Лиходєєва, який тимчасово поїхав до Ялти. Все це збивало босого спантелику, він не знав ні про якого іноземного артиста. Коров'їв запропонував Ніканору Івановичу пошукати у портфелі листа Лиходієва. На превелике здивування листам знайшовся. Ніканор Іванович хотів бачити особисто самого артиста, але коров'єв сказав, що це неможливо, бо той зайнятий, кота дресирує і запропонував показати кота. Але босий відмовився. Тоді коров'єв попросив дозволити артисту зайняти всю квартиру номер 50 на тиждень. Босий здивувався, але коров'єв запропонував чималі гроші за оренду, які могли б вирішити проблему зимового опалювання житлового товариства. Але обережний Ніканор Іванович заявив, що справу треба владнати в бюро інтуристів. Коров'єв запропонував зателефонувати туди, і справа владналась на диво швидко. Спантеличений Ніканор Іванович дав згоду укласти контракт з іноземним артистом на 5 тисяч рублів. ж мить Коров'єв контракт оформив у двох екземплярах і збігав у спальню під підпис іноземцям. Потім документ підписав і сам Ніканор Іванович, гроші, паспорт артиста для тимчасової прописки, контракт, отримані від коров'єва, босий поклав у портфель. Тут він не утримався і попросив контрамарку. Коров'єв дістав блокнот і виписав контрамарку на дві персони, яку подав Ніканору Івановичу лівою рукою, а правою сунув товсту хрустку пачку грошей. Ніканор Іванович відштовхував гроші, промовивши, що не можна брати, бо це суворо переслідується, але коров'я впевнено відповів, що інторист ображатиметься, і до того ж свідків немає. І тут трапилося чудо, як говорив потім Ніканор Іванович, гроші саме влізли в портфель. Як тільки Босий залишив квартиру, зі спальні почувся низький голос, який сказав, що голова житлового товариства йому дуже не сподобався, бо хитрий і підступний, і чи не можна зробити так, щоб він більше не приходив. І зараз же коров'єв зателефонував кудись і сказав, що Босий спекулює валютою, що тепер у його квартирі? У вентиляції туалету сховано 400 доларів. А говорить це, мовляв, пожилець цього ж дому Тімофій Квасцов. Ніканор Іванович у цей час прийшов додому, закрився в туалеті, перерахував гроші, що саме залізли у портфель. Їх було 400 рублів і сунув їх у вентиляційний хід. Через 5 хвилин. Він сів обідати, але тільки встиг витягти свою улюблену кістку з наваристого борщу, як за ним прийшли двоє. Вони відразу пішли у туалет і витягли з труби гроші, але не рублі, а долари. Ніканор Іванович крикнув страшним голосом, що то вороги підкинули, намагався показати контракт з іноземним артистом, але в портфелі нічого не було. У цей час Тимофій Квасов намагався у замкову шпарину роздивитися і почути, що відбувається у квартирі голови. Через годину, коли Квасов на комунальній кухні із задоволенням розповідав, як забрали босого, невідомий громадянин прийшов за ним. Вони вийшли у передпокій і зникли.